Японські депутати зібрали 1,2 мільйони доларів на допомогу для Збройних сил України. Про це повідомив посол України у Японії Сергій Корсунський. Він зазначив, що депутати змогли зібрати гроші завдяки вирахуванням із своїх зарплат. На них, зокрема, було придбано автомобілі для Збройних сил України. Сьогодні у нас маленька приємність, крім великої візиту прем'єр-міністра Кішіди до Києва. Група депутатів Верхньої палати парламенту Японії від опозиційної партії за рахунок відрахувань від своєї зарплати створила фонд 1,2 мільйони доларів, на які придбала 20 траків Toyota Helix і 2 контейнери корисної продукції для наших Збройних сил України, повідомив Корсунський. За його словами, Україну у парламенті Японії підтримують як провладні депутати, так і опозиційні партії.